Мабуть, вирішив уявити себе господарем мерії Одеси та заїхав прямо на Думську площу. Вночі 14 лютого 20-річний водій розігнався на Пушкінській, не впорався з керуванням та зніс металеві та пластикові огорожі, які обмежують рух транспортних засобів до будівлі міської ради. Потім нетверезий автолюбитель почав кружляти Думською площею, поки до нього не підійшли працівники муніципальної охорони, які викликали патрульних. На щастя, в результаті нічного інциденту ніхто не постраждав, а на водія Мерседеса склали адміністративні матеріали за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння та скоєння ДТП.